У Кам'янському створили центр турботи для переселенців. У ньому допомагають вирішити нагальні питання, отримати гуманітарну допомогу, знайти житло та роботу, відновити документи. Наразі прихисток у Кам'янському знайшли більш ніж 2 тисячі людей, яких війна змусила покинути рідну домівку. Подробиці у наступному сюжеті. Багатопрофільний центр турботи запрацював у Кам'янському. У ньому допомагають тим, хто змушений був втекти подалі від пекла війни. Таке рішення прийняли на нараді під головуванням очільника міста Андрія Білоусова. До Кам'янського кожного дня прибуває велика кількість переміщених та постраждалих від війни українців. З метою створення належних умов ми хочемо на базі нашого центрального ЦНАПу організувати центр турботи для переміщених та постраждалих осіб. В одному місці та комплексно. У центрі турботи проблеми переселенців обіцяють вирішувати по максимуму. Допоможуть знайти тимчасову домівку, працевлаштуватися, оформити соціальні виплати, а ще відновити втрачені чи пошкоджені документи, оформити банківську картку, отримати одяг, їжу та ліки. Проконсультують фахівці із правових питань. Ми запросили до ЦНАПу органи наші міські ради, виконавчі органи, а також ті структури, які по питанні яких виникають у переміщених осіб, які в нашому місті до нас приїжджають, для того, щоб создати комфортні умови для цих людей, які приїхали дуже стурбовані, і тому ми хочемо надати їм такі послуги. У центрі турботи працюють лікар та психолог. Представник гуманітарного департаменту підкаже, як оформити дитину у школу чи дитсадок. Центр турботи у приміщенні ЦНАП. У мирний час Кам'янський центр надання адмінпослуг вважався одним із кращих в Україні за кількістю та якістю надання сервісів. Тримати марку ЦНАП намагається й під час війни. Юлія Дмитрова, Ігор Фокін, Open News, телеканал «Відкритий».